Партнер спортивних новин на 34-му телеканалі – кейтерингова компанія «Драйв Апетит». Смачна їжа з доставкою додому та в офіс. «Драйв Апетит» – смачно, як вдома. Деталі спорту розпочинають новий робочий тиждень. Мої вітання. Переможцем розіграшу Кубка міста з футболу серед дітей 2004 року народження стала команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 12 тренера Дмитра Богомазова. Детальніше про турнір наймолодшої вікової категорії, який тривав два дні, розповість Сергій Теодорович. Генеральним спонсором осінніх розіграшів Кубка міста з футболу серед дітей виступив 34-й телеканал. Керівництво одного з найпотужніших медіаресурсів Дніпропетровська завжди приділяє особливу увагу соціальним проектам. 34-й канал позиціонує себе як соціально відповідальне телевидіння. І в рамках цієї програми підтримання дитячого футболу, дитячої школьної ліги, це невід'ємний атрибут цієї програми, ми обязані просто це робити. 9 команд брали участь у розіграші Кубка Дніпропетровська. Більше 100 юних футболістів змагалися за звання кращої дитячої команди міста серед дітей 2004 року народження. Якщо у перший ігровий день погода була як на замовлення, то під час вирішальних поєдинків дітлахи змагалися в екстремальних умовах під акомпанемент зливи. Проте це не завадило продемонструвати гравцям свої найкращі якості. У фінальний день дві важливі перемоги отримала команда ДЮСШ номер 12 Дмитра Богомазова, яка й посіла у підсумку перше місце. На другому ДЮСШ 7 «Океан» тренери Валерій Рикашов, Юрій Кравченко. І замкнув трійку призерів колектив «Парус» середня школа номер 54. Тренери Борис Афанасьєв і Дмитро Трикос. У мене хороший день, тому що ми отримали кубок, медалі. Дуже подобався турнір, були сильні команди, але все одно ми побіділи. Переможці і призери змагань отримали красиві кубки з логотипом 34-го телеканалу. Окрім командних нагород були й індивідуальні, а також солодкі призи. Визначена і п'ятірка найкращих гравців турніру. Ними стали воротар Владислав Лашкун – «Парус», Владислав Довбань і Назар Розбейко – обидва «Океан», відповідно, захисники «Бомбардир». Ще два гравці відзначені зі складу переможця – ДЮСШ номер 12, нападник Єгор Сапожников і найкращий гравець турніру Давид Єфимов. Це інвестиція не тільки в здоров'я людей, це інвестиція в великий спорт, це інвестиція в здоров'я нації. І тому поки ми є, поки ми живі, поки ми здорові, ми будемо підтримувати такі мероприятия. І ще про футбол. Збірна України у вівторок, 16 жовтня, проведе свій третій матч у межах відбору до Чемпіонату світу 2014 року. Нагадаємо, що попереднє протистояння наша команда завершила нульовою нічиєю проти Молдови. Але якщо очко здобути у гостьовому поєдинку з Англією розцінувалося як безперечний успіх, то нічия в матчі проти відвертого аутсайдера групи – невдача. Усі деталі останнього матчу проти Молдови та наступного проти Чорногорії знає Павло Петренко. Українці швидко захопили ініціативу, атакували переважно правим флангом, де діяв Ярмоленко. Зліва ж гостро відчувалася відсутність Коноплянки. Перший небезпечний момент біля воріт Молдови виник на 22-й хвилині. Роман Зазуля, пробиваючи з кількох метрів, не влучив у ворота. Мали свої шанси ще до перерви вивести синьо-жовтих вперед і Ярмоленко з Гусевим. Активно діяли українці і у другому таймі. Небезпечний удар Гармаша витягнув на Машко. В черговий раз не пощастило Зазулі, який, на думку арбітра, порушував правила перед тим, як забивав Ярмоленко. Всередині другого тайму тренерський штаб української збірної пішов ва-банк, випустивши на поле всіх нападників, а останні 10 хвилин матчу стали для господарів справжнім жахом. Спочатку Девіч не влучив по м'ячу, потім удар Ротаня відбив на Машко. У підсумку несподівана нічия 0-0, яка значно ускладнила українцям задачу виходу з групи. Втрата очок у наступному матчі 16 жовтня проти Чорногорії для жовто-синіх може стати фатальною. Щодо майбутнього суперника, то наразі Чорногорія ділить другу сходинку групи з Польщею. Дві команди мають по 4 очки в доробку українців 2 пункти. Найближчий суперник збірної України – Чорногорія, один з наймолодших членів УЄФА. Для цієї маленької країни кваліфікація на Чемпіонат світу 2014 – всього лише третій відбір на футбольні форуми. В нинішній кваліфікації балканці зіграли 2 гри вдома в нічию з Польщею та перемогли Сан-Моріно. Найсильніша ланка Чорногорії – напад. У розпорядженні головного тренера Бранко Брановича – два висококласні форварди, які виступають у чемпіонаті Італії – Йоветіч і Вученіч. Щодо збірної України, то у вівторок тренерський штаб розраховує на підтримку
підсилення у вигляді дніпрянина Євгена Коноплянки, який через пошкодження пропускав гру з Молдовою. Отже, чи вдасться українцям набрати 3 очки проти Чорногорії, дізнаємось вже у вівторок. Початок матчу о 21:00. Телетрансляція запланована на каналі «Інтер». У Севастополі завершився чемпіонат України з дзюдо, турнір, яким розпочався новий олімпійський цикл. В ньому брали участь практично усі перші номери українського дзюдо. Медальний залік особистого турніру виграла Дніпропетровська область, спортсмени якої вибороли 3 золотих, 5 срібних та 5 бронзових нагород. Зокрема, чемпіонами України з дзюдо стали Геворг Хачатрян, Віталій Дудчик і Світлана Чепуріна. Завершився чемпіонат України командним турніром «Стінка на стінку». Переможцем чоловічого турніру другий рік поспіль стала команда Дніпропетровська у складі Геворга Хачатряна, Сергія Плієва, Костянтина Соловея, Віталія Дудчика, Валентина Грекова та Микити Дібріна. У фіналі наші дзюдоїсти перемогли збірну Запоріжжя з рахунком 5-0. У жіночому командному чемпіонаті України з бронзою фінішували дніпропетровські дзюдоїстки у складі Людмила Плієва, Олена Вінник, Світлана Чепуріна, Тетяна Савенко, Яна Крюкова і Тетяна Семикіна. І це все про спорт на дану мить. Усього вам найкращого. Партнер спортивних новин на 34-му телеканалі – кейтерингова компанія «Драйв Апетит». Смачна їжа з доставкою додому та в офіс. «Драйв Апетит» – смачно, як вдома.